сьогодні я забрала свою чергову посилочку від магазину «Мило Опт». І зараз разом з вами будемо розпаковувати, і я покажу, що цього разу я придбала. Так, ось така товарна накладна, компактна складена. Так, оливкова олія. Брала для милка. Планувала взяти оливкову олію косметичну, але чомусь засумнівалася і обрала ось таку екстра вірджин. Літр за ціною 99,60. Ось така обліпихова олійка, теж для милка з нуля обліпихового. Чудово підходить для дитячої шкіри. Це одне з наших улюблених милок. Яскравий колір, приємний аромат і неймовірні властивості. Так, ось це в нас пальмова олійка. Пальмова олійка взагалі смішною ціною 49,10. Тут 900 грам. А тепер саме цікаве, ось цей маленький кульок. Мигдалевої кісточки. Туби для помадки. Планую спробувати домашні бальзамчики для губ. Це ось віддушка для обліпихового милка. Піпеточки. І саме цікаве, ось ці кольорові брусочки – це полімерна глинка. Я брала польську пластіжка, ось така, зелений колір, червоний, жовтий, і ось такий оранжевий, це для гарбузиків. А також взяла на пробу ось таку глинку фіолетового кольору. Планую з неї зробити баклажанчики. Це трошки інший виробник, і ціна в нього трішки більша, але не суттєво. Поки що взяла один брусочок на пробу. А ось це лак для полімерної глинки. Зараз я вам хочу показати, що ж у мене виходить із полімерної глини. Ось такі овочі я виготовляю для ігор своєї дитини. Ми разом з ним граємося в город. Морквички, маленькі гарбузики. Перчики. А це горошок. І ще в нас є томатики. Ось такий маленький городик. Виходить з такої полімерної глини. Сервісом магазину я задоволена, але останнім часом відправляються посилочки дуже довго. Сподіваюся, що це пов'язано лише з тим, що в магазину дуже багато замовлень. Адже незабаром уже новорічні свята, і всі майстрині намагаються запастися матеріалами для виготовлення подаруночків до Нового року. Я теж почну експериментувати. До зустрічі! Дякую магазину «Мило Опт» за чудову продукцію і помірні ціни.